Андрюх, а ти похавати любиш, да? Вкусно? Не. Не? Видно. Не любиш? Не любиш поїсти? Ну, а що -саме найсмачніше, що ти їв в своєму житті? По-разному. Ты лю любима фраза, да? По-разному? Він мастерський, понял, от ответа уходить. Да, він чует. Ти... Та єврейських корней не мав? зараз Оликсик пока пробиває, на Оликсі що дивиться. А що ти, що ти дивишся? Що шукаєш? Що хочеш купить? Просто вибираєш, щось, що подобається? Ну так, да, насправді проблеми з зайвою вогою от, є. От ти ж хотів знаєш, додати, що люди в коментах пишуть, що ти його дуже сильно кормиш. Ну, насправді, я його не сильно кормлю, він сам себе кормить. У нас стабільно, ми от коли зустрічаємось, ми обійдемо разом, перед там, зйомками, ну, щоб настрій був. А потім вже ж я уїжджаю там, до трьох годин, і він протягом, ну, він не вміє е, е, їсти правильно. Угу. Він їсть чебуреки, шаурму, хот-доги. Я його ніколи таким вже не кормив. Раніше, так, да, нам було ну, удобно, ми там швидко взяли, перекусили, все зробили. А зараз там, ми на, на Юпіджі, там, супчик кушаємо, угу. таке там, соляночку, бульйончик, Ну, стараюсь нормально, хоча б, хоча б со мною, а потім він бере вже, колу п'є, ну, у... Ну, у нього утром стабільна. Доволі коли залітає, ну не може без коли жити. Да, Пашка, таке питання до тебе: те, що ти зараз от маєш, да, свої статки. там, ну, <заліт> Що що тебе є, це завдяки Андрюхі чи ні? Ну, я не знаю, ну, так про все можна сказати. Ну, для багатьох людей так можна віднести те, що вони мають, там, може там удача чи щось таке. В мене, Ну, може так назвати, да, напевно, да. люди так ну, мене порівнюють. Ну, я думаю, що що Андрюха без мене, що я без нього там то, того б не досягли. Як мінімум в такому медійному війні, медійному. Тобто ти займаєшся, ти, ти от яку роботу виконуєш? Ти от, протесування, знайомства, да, реклама. Всі ці питання там, закриваєш так, сі, ти... креатив, там, Ну я придумую, придумав відеоси, да, роліки uh -huh. придумую. У мене постійно, в мене вихідних взагалі немає. У мене там будь-який вільний час, я там думаю, в мене записані ідеї там, дуже багато. Uh -huh. Наперед розписуй. Це докумос. А Мерсик?